Восьмикласнику Івану стало зле під час уроку. Поскаржився вчительці на погане самопочуття, а вже за мить знепритомнів на її очах. Йому стало зле на уроці історії. Це десь було об 11:15. Дитина підняла руку, сказала вчительці історії хижній Олені Павлівні про те, що їй зле. Вона побачила, що дитина вона почала непритомнювати. І завдяки першій її допомозі, що дитина не впала на підлогу, вона все розпочинала цю роботу, щоб допомогти дитині. Спочатку на допомогу підлітку прибіг шкільний інженер з охорони праці. Я вибіжав перший, Світлана Олексіївна поки схватила на шатирі прибори, вона побіжала чуть-чуть з опозданням. Ребенок лежав, було плохо, клас, преподаватель оказала йому допомогу. Вона його повернула, вона підняла йому голову, смотрела, щоб ребенок не задохнувся. Вслід за Артуром примчала і медсестра. Не чекаючи приїзду швидкої, почала реанімувати хлопця. Измерять давление, находить пульс на сонной артерии и качать. Да, мы по очереди я начал, потом она меня сменила. И качали до приезда скорой. На время не смотрел, потому что я не видел этого времени. Скорая приехала, они поставили, Светлана Алексеевна помогала им. Там они вставили, снимали кардиограмму, сказали срочно дефибриллятор. Я побежал, машину взял. В реанимации, который я потом носил, он маленький, компактный, в скорой на двух ручках тяжелый. Честно скажу, бежать с ним на второй этаж было довольно-таки некомфортно. Медики швидкої кажуть про клінічну смерть хлопця у школі. Реанімувати вдалось. Наразі Іван у медикаментозному сні. За його життя борються фахівці обласної дитячої лікарні. Ребенок прибыл в состоянии крайней тяжести, доставленной бригадой скорой помощи. Нашими спеціалістами оказана максимальна допомога, проводиться інтенсивна терапія. На даний момент состояние тяжеле. Прогнозів щодо стану 14-річного хлопця медики поки не дають. У школі ж кажуть, з'ясували, що раніше підліток мав проблеми із серцем. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5.